Тихіше іде репетиція у Виноградівському будинку культури, саме готується до концерту. Серцем бронь забуюсь за спокою, кожен день як останній тобою, знаю, що за спиною тисячі життів. Який час такий репертуар, кажуть артисти. Адже митці тільки так можуть підтримати наших захисників. Ось Володимир Більда вже півстоліття на сцені. Каже, українська пісня сьогодні, як ніколи, гріє душу. Стараємося, як говориться, приймати участь в концертах, закладах різних таких, щоб підтримувати наші Збройні Сили, патріотичні пісні. Ну, це сьогодні, це буде у нас вечір такий, що трошки будемо нашу молодість, як говориться, споминати, ну, трохи будуть і зарубіжні пісні. Ну, а основа – це українська, це наша рідна мова, вона українська пісня. А це Діана Гурова, представниця молодого покоління артистів Виноградівщини. Каже, вкрай важливо передати людям емоції воєнного часу. На концерті співатиме одну з пісень для бабусі. В цей час дуже важливо підтримувати культурний фронт, співати музику, пісні для народу, щоб об'єднувати серця. До прикладу, твір «Мати наша сивия горлиця», він для мене дуже сильно асоціюється із моєю прабабусею Параскою із села Іваниківки. У мене зразу, знаєте, хоче тіти сльози. Бачите, це дуже важко, бо це рік уже пройшов і це ж... Бабуся прожила 5 днів не залишилося до 102 років. Вона була надзвичайно сильною жінкою, яка пережила Першу світову, Другу світову, яка дожила до 2014 року, як нас анексували Крим, забирали території. І вона народилася у надзвичайно патріотичній сім'ї, яка 100 років тому боролася за нашу свободу, за нашу правду. І для мене надзвичайно важливо виконати цей твір, тому що в творі йдуться слова про землю. Я знаю, наскільки сильно вона любила землю, працювати на ній. З перших днів війни заклад міцно тримає культурний фронт. Оговтавшись від шоку, митці об'єдналися, аби спільно допомагати, чим можуть, своїм талантом. 24 лютого кожен з нас прокинув все інше. І, звичайно, для нас, як для представників культури, стало дуже таке важливе питання, як нам рухатися далі, що ми маємо робити, як ми можемо допомогти культурою саме. Власне, перші дні ми були в розпачі, ми не розуміли, куди нам рухатися, що нам робити. Ми плели сітки маскувальні в будинку культури, проводили різні заходи з першої медичної допомоги. Але дивлячись на ту кількість потужних концертів за кордоном, які дають наші артисти на підтримку ЗСУ, ми зрозуміли, що щось подібне ми можемо робити в стінах будинку культури і в нашому місті. Майже всі заходи, які тут проводять, на підтримку наших захисників. Започатковано марафон «Ми переможемо». Це культурний марафон, до якого долучилася вся творча спільнота Виноградівщини. Це музиканти, це хореографи, це художники, це і кондитери, і народні умільці. Тобто всі, хто міг чи міг помогти, вони долучалися до цього марафону. Всі кошти, які були виручені в рамках цих заходів, ми завжди передавали на підтримку 128-ї бригади. Паралельно налагодили зв'язки з творчими колективами з різних куточків України. Будинок культури став майданчиком для їх виступів. Це і театри, і гурти, і окремі виконавці. Гордістю за нашу публіку, за наших виноградівців, за гостей нашого місця можу сказати, що ми почали розуміти, що таке культура і наскільки вона важлива. Дуже знаковим для нашого міста став концерт народного артиста України Тараса Петрененка, якого нам вдалося вмовити приїхати до нас у Виноградів. І я пишаюся цим заходом. Тарас Петренко був в заході від нашого міста. Він казав, що він ніколи не бачив таких доброзичливих людей. На базі будинку культури займаються також і дитячі колективи. Варто додати, активно долучаються до творчого життя і юні переселенці. Наталія Вейконь каже, попри складний час, працюємо з вірою у перемогу.